цитати рекомендуються для використання як під час написання творчої роботи, так і для того, щоб виконувати завдання лексико-граматичні, що підкреслює вашу ерудицію, а також ваш інтелект. І так прошу цитати відомих французьких діячів, політичних письменників і тому подібне. «L'état, c'est moi, Louis XIV. Держава – це я, Людовик XIV. Paris vaut bien une messe, Henri IV. Париж вартий меси, Генріх IV. Le cœur d'un homme d'état doit être dans sa tête, Наполеон. Серце державного діяча має бути в його голові, Наполеон. Ce qui est grand est toujours beau, Наполеон. Все, що велике, завжди прекрасне. Que veut Noailly son chien? L'accuse de l'orage, Molière. Хто хоче втопити свою собаку, звинувачує її в сказі. La moitié d'un ami, c'est la moitié d'un traître, Victor Hugo. Наполовину друг, це наполовину зрадник, Victor Hugo. Je crois ce que je dis, je fais ce que je crois, Victor Hugo. Я вірю в те, що я говорю, і роблю те, в що вірю, Victor Hugo. L'écrivain original n'est pas celui qui n'imite personne, mais celui que personne ne peut imiter, Chateaubriand. Оригінальний письменник – це не той, хто не повторює нікого, а той, якого ніхто не може повторити. Tu deviens responsable pour toujours de ce que tu as apprivoisé. Антуан де Сент-Екзюпері. Ти стаєш відповідальним назавжди за того, кого приручив. Антуан де Сент-Екзюпері. Це цитата із «Маленького принца». Et мы, ce n'est pas se regarder l'un l'autre, se regarder ensemble dans la même direction. Антуан де Сент-Екзюпері. Кохати – це не дивитися одне на одного, а дивитися разом в одному напрямку. Il faut donner avant de recevoir et bâtir avant d'habiter. Antoine de Saint-Exupéry. Потрібно віддати перед тим, як отримати, і побудувати перед тим, як жити. Antoine de Saint-Exupéry. On ne peut désirer ce qu'on ne connaît pas. Voltaire. Не можна бажати того, чого не знаєш. Voltaire. Toutes les grandeurs de ce monde ne valent pas un bon ami. Voltaire. Всі величі цього світу не варті одного хорошого друга. Вольтер. Aime la vérité, mais pardonne l'erreur. Люби правду, але прощай помилку. Вольтер. L'éducation développe les facultés, mais ne les crée pas. Вольтер. Виховання розвиває здібності, але їх не створює. Вольтер. L'esprit et tout le contraire de l'argent. Moins on en a, plus on est satisfait. Voltaire. Розум – це повна протилежність грошам. Чим менше його, тим більше задоволений. Voltaire. L'amour ne va pas sans estime. Alexandre Dumas fils. Кохання не буває без поваги. Les gens qui ont peu d'affaires sont très grands parleurs. Moins on pense, plus on parle. Montesquieu. Люди, які мають мало роботи, є дуже великими говорунами. Чим менше люди думають, тим більше говорять. Монтескьє. Généralement, les gens qui savent peu parlent beaucoup, et les gens qui savent beaucoup parlent peu. Жан-Жак Руссо. Взагалі, люди, які знають мало, говорять багато, а люди, які знають багато, говорять мало. Жан-Жак Руссо. Toute méchanceté vient de faiblesse, Jean-Jacques Rousseau. Вся злість походить від слабості, Jean-Jacques Rousseau. Aucun homme n'a reçu de la nature le droit de commander les autres, Diderot. Жодна людина не отримала від природи право командувати іншими, Diderot. І останнє. L'homme le plus heureux est celui qui fait le bonheur d'un plus grand nombre d'autres, Diderot. Людина найщасливіша та, яка принесла щастя якомога більшій кількості людей. Дідро.
відповідно до ситуації використовувати прислів'я та приказки відіграє неабияку роль у виконанні завдань третього рівня. Тож пропоную вашій увазі прислів'я та приказки, французькі прислів'я та приказки із українськими еквівалентами. Quand on parle du loup, on voit sa queue. Про вовка помовка, а вовк на поріг. Mieux vaut tard que jamais. Краще пізно, ніж ніколи. La parole est l'argent, le silence est l'or. Менше говори, більше вчуєш. A cœur vaillant, rien d'impossible. Де відвага, там і щастя. L'oisiveté est la mère de tous les vices. Лінощі псують людину. La peur grossit les obstacles. У страху очі великі.